На Херсонщині нині відбудовують пошкоджені росіянами приватні оселі. В рамках проєкту «Пліч-опліч» кожен регіон взяв шефство над відбудовою громад у Херсонській області. Про темп робіт Вінниччини ми далі поговоримо з очільником регіону Сергієм Борзовим. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Вітаю вас, вітаю Україна. Пане Сергію, обов'язково про «Пліч-опліч» поговоримо, але спочатку хотів вас питати, от сьогодні, наскільки мені відомо, в Вінниці День міста, як його відзначають, зважаючи на військовий стан? Сьогодні нашій Вінниччині виповнилось 660 років, і на сьогодні не проводиться якихось гучних святкувань. Святкувати будемо після перемоги, але відбулось святковий молебень у храмах міста та покладання квітів та вшанування загиблих наших героїв. Я вітаю вінничан, які боронять кордони нашої країни, шаную пам'ять вінничан, які загинули. Вічна слава героям, землякам, і радий всім вінничанам за стійкість, за згуртованість і разом до перемоги. Слава Україні! Пане Сергію, тепер безпосередньо про проєкт «Пліч-опліч». Вінницька область відбудовує селище Калинівка на Херсонщині. Розкажіть, будь ласка, більше про результати цієї роботи, що вже вдалося зробити, скільки роботи ще попереду? Роботи почалися з 15 липня, і бригади формуються з різних територіальних громад Вінницької області. Необхідну техніку також надали громади. Хочу сказати, що в самому місті Херсон працювало 19 одиниць техніки і 49 людей. І перші тижні працівники розчищали від бруду, від сміття, обломки, завали, і житлові будинки людей треба було привести в нормальний вигляд. Також прибирали території і біля самих будинків. Одразу було визначено 10 будинків, які першочергово будуть відремонтовані, і в цих будинках повністю замінюється дах, встановлюються нові вікна, штукатурять стіни. І на сьогодні ці будинки вже знаходяться в завершальному етапі. На сьогоднішній день Вінницька обласна військова адміністрація вже доправила до Калинівського 5 фур з будівельними матеріалами. Це все від дошки до цвяха. І фахівці відповідних структурних підрозділів, такі як архітектори, вони виїхали всі в Калинівське для того, щоб допомагати повністю зробити це все капітально, тому що люди, які будуть заїжджати туди жити, воно має бути все зроблено фахово і щоб це було все безпечно. І також на сьогоднішній день продовжуються роботи з актувань пошкоджень, і наразі актування здійснюються в селах, які входять до Калинівської територіальної громади. Адже до зими залишилось мало часу, і люди мають заїхати в свої домівки ще до зими, для того, щоб вони могли облаштувати свій побут. І розуміючи це, ми максимально пришвидшили роботи і кількість працівників. Нещодавно ми відправили ще одну бригаду. На сьогоднішній день працює 25 чоловік у Калинівській територіальній громаді. На сьогодні це найбільша кількість за весь час. І я вкотре хочу подякувати всім очільникам територіальних громад Вінницької області, всім, хто працює, волонтерам з Вінницької області, тому що там працюють різні фахівці будівельних спеціальностей. І хочу сказати, що ми з душею допомагаємо, адже ми єдина країна, і не дай Боже, щоб в любій другій області було таке лихо, ми завжди готові простягнути руку допомоги, і тому саме цей проект називається «Пліч-опліч». Лише пліч-опліч ми можемо здолати ворога, якщо Україна буде єдина. Скажіть, а чи вистачає грошей на всі ці роботи? Звідки взагалі фінансується? Це місцевий бюджет, державний чи якась спонсорська допомога? Місцеві бюджети державні ми надали субвенції саме місту Херсону і Херсонській області для того, щоб вони змогли оплачувати ті будівельні матеріали, які закупляються. Але закупляються вони не в Херсонській області, тому що ви знаєте, що там магазини в самому Херсоні не зможуть надати такої кількості будівельних матеріалів. Ми все це веземо з Вінницької області. Вантажним транспортом і разом з бригадами
бригади розвантажують і відразу відновлюють пошкоджені будинки. Там ще пошкодженим є школа, там пошкоджена є сільська рада і лише медичний пункт первинної медичної допомоги є непошкодженим. Тобто там зруйновано майже більше половини тих будівель, які знаходяться в Калинівській територіальній громаді. Але люди не виїхали, люди живуть, люди хочуть вертатися в свої домівки, тому що вони вважають, що це їх мала батьківщина. А як думаєте, все ж таки встигнете до зими закінчити роботи? Обіцяю. Так. А які фахівці найбільше потрібні? І якщо є потреба в робочих руках, то куди звертатися? Як людям, які хочуть долучитися? Хочу сказати, в нас такі два випадки є дуже добрих. У нас голова Лука Мелешківської територіальної громади, він каже, я можу робити криші. Тобто голова територіальної громади поїхав, і він очолює будівельну бригаду людей, які відновлюють дахи. У нас з Лухівецької територіальної громади голова каже, я плотник хороший. Я їду теж допомагати, і він взяв хлопців своєї територіальної громади, вони поїхали і також надають допомогу, все, що потрібно по своїй фаховій спеціальності. Тому навіть долучаються голови територіальних громад, щоб не думали, що там їдуть прості. Це відверто від душі, тому що у нас є розуміння, що там велика війна. І попри все, хоч і ми знаходимося в опорній зоні, не в тиловій, але там тяжче і ми мусимо допомагати їх. Це від душі і від всієї Вінниччини. Дякую вам за це. Давайте до інших тем ще хотів розпитати. От навчальний рік уже тиждень десь як триває. Яка ситуація з навчальним процесом в області? Чи багато навчальних закладів мають змогу офлайн працювати? Чи всі вони забезпечені укриттями? Розкажіть, будь ласка. Офлайн працює з 1 вересня 621 заклад на території області. Лише 3% це дистанційно. В 603 учбових закладах облаштовані укриття, вони комісійно прийняті до експлуатації. І щодо дитячих садочків, то на сьогоднішній день відкрито по області 445 дитячих садочків, які мають укриття. Цього року Вінниччина отримала 30 мільйонів гривень на субвенції на укриття, і з цих грошей буде відновлено два укриття. Повністю побудоване одне укриття, і ремонт і реставрація буде п'ятьох укриттів. І також для забезпечення учнів доступним інтернетом в цих укриттях Вінницька область отримала за допомогою Мінцифри 357 Wi-Fi роутерів, і також 21 роутер отримали заклади середньої освіти обласного підпорядкування. І я вважаю, що це дуже правильна річ, тому що доступ до інтернету саме в укриттях це надасть змогу дітям якби не тільки навчатися, а й провести час для того, щоб вони не отримали ніякого стресу. А були якісь перевірки щодо якості цих укриттів, щодо забезпеченості їх усім необхідним? Напередодні початку освітнього сезону були долучені фахівці з Державної служби надзвичайних ситуацій, обласної військової адміністрації, департаменту цивільного захисту і комісійно департаменту освіти також обласний, і комісійно приймали всі укриття до експлуатації. Що з підготовкою до опалювального сезону? Чи буде тепло у жителів області? Тепло буде у жителів області, але ми знаємо, що ракети і шахіди долітають вже до всіх областей, тому ми готуємося. Ми готуємося також щодо надзвичайних ситуацій. Ми маємо досвід минулого року. Вінниччина повністю заклади соціальної сфери готові на 93%. І водопровідно-каналізаційне хазяйство готово на 85%. Це достатньо високий рівень. І житловий фонд по області майже 93%, і вони готові до опалювального сезону. І для додаткового енергоживлення підприємств виділено 13 генераторів територіальним громадам області. І є у нас повністю забезпечення медичних закладів обласного підпорядкування генераторами, їх 216. 72 генератори вони забезпечать
і будинки, інтернати автономним живленням. І враховуючи те, що навіть минулий рік був непростим, зараз є нам ще над чим працювати, роботи продовжуються. Днями ми провели нараду з всіма районами, військовими адміністраціями. Ключове питання було, це те, що озвучив президент на ставки Верховного Головнокомандувача, це підготовка енергосистеми до зими. І я дав відповідні доручення і наголосив, що робота на місцях має бути ефективною. І від цього залежить результат. Ми робимо все, якомога безболісно, щоб ми пройшли цей зимовий період. Пане Сергію, ще у вас хотів спитати про переселенців. Чи багато їх залишається зараз в області? Яку допомогу можуть вони отримати, ці люди, які евакуюються до вас? На сьогоднішній день в області знаходиться 163 тисячі ВПО, і серед них 47 тисяч діти. І майже у нас на початку війни було 163 тисячі переселенців. Це 9,7% області виросло населення області. І я хочу сказати, що здебільшого ці люди проживають в приватному секторі. В нас дуже мало колективних центрів, це майже 3% від шелтерів. Це дуже добрий показник, тому що люди хочуть отримати кожну свою домівку. І наразі ми звернулися для будівництва модульного будинку, модульного містечка на території обласного пансіонату для осіб з інвалідністю. Вони теж є внутрішньо переміщеними особами. І тут у 27 блоках, які побудуються, вони можуть розмістити до 40 осіб з інвалідністю, які прибудуть з регіонів, де ведуться активні бойові дії. І для допомоги переселенцям налагоджена чітка співпраця з міжнародними фондами, з міжнародними організаціями. І діє чітка система взаємодії територіальних громад та обласного гуманітарного штабу, і де ми можемо вчасно побачити, які проблеми є на території саме цієї громади. Вони в електронному вигляді можуть подавати заявку, що саме їм потрібно. Це не лише продукти харчування, не лише засоби гігієни, це різні потреби. І ми почергово ми виконуємо заявки, ті, які надають нам територіальні громади для своїх внутрішньо переміщених осіб. Я зрозумів. Пане Сергію, дуже дякую вам за цю роботу і за те, що приділили нам ці кілька хвилин. Я нагадаю, до нашого ефіру долучався Сергій Борзов, начальник Вінницької обласної військової адміністрації.